сьогодні взагалі прокоментуйте це засідання. Третя особа в цьому провадженні, житло Інвестбуд, яка виступає на стороні позивача Азор Груп. Вони викликали свідків, 6 всього свідків. Сьогодні вони казали, що прийде 2 свідка. Коли прийшов перший свідок з залу суду, ми помітили, що цей свідок уже був в залі суду, коли на попередніх засіданнях. Це протирічить цивільно-процесуальному законодавству, оскільки свідки під час опитування інших свідків повинні бути за межами зали судового засідання. Було незадоволене клопотання колеги-журналіста з приводу прямої трансляції. Як ви можете прокоментувати це рішення судді? Я думаю, що наша сторона відповідачі підтримувала це клопотання, сторона позивача і треті особи були проти. Їхні аргументи були, що під час опитування їх свідків вони не хотіли б, щоб це транслювалося в прямому ефірі таким чином, щоб їхні свідки бачили свідчення один одного. Це, оскільки вони не хочуть, щоб їхні свідки бачили свідчення один одного, це їхня позиція, і суд задовольнив цю позицію. Перебись. Угу.